Отець Беніамін, який зараз ігуменом Мукачівського монастиря, де зберігається чудотворна Мукачівська ікона Божої Матері. І я попрошу його, щоб він нам щось сказав. Можу починати? По-перше, хочу щиро подякувати за цей сьогоднішній день, особливо Преосвященному Владиці Ілану, який організував цей день, щоб подав в такий спосіб відзначити цю подію століття побудови Василянського монастиря в Ужгороді, який ми мали можливість тепер відвідати. Такий цікавий наші очі. Дуже часто, коли ми приводимо когось із чи за кордону наших василян, чи навіть звідси, то ми завжди маємо такі проблеми, що досить важко вступити, подивитися це місце, місце колишньої молитви, праці, такої духовно-культурного розвитку не тільки Ужгорода, але всіх Василіян на Закарпатті, і не тільки, тому що через це цей монастир пройшло досить таких визначних Василіян, наприклад, як блаженний Павло Войдич, який також був довгий час, ну не довший, але десь 2 роки був у Ужгородському монастирі і був відповідальний за реформу Новобережнянського монастиря. Отець Мартинець, який був першим єпископом у Бразилії, також є один із тих, які були вихованці цього монастиря. Як вже було сказано, що цей монастир був докінчений, можна сказати так, завершений в 1912 році, але наріжний камінь був посвячений у 1906 році, був посвячений наріжний камінь, я так прочитав, у наших записках Єнцетова Телебритова, що був посвячений на різні камінь у 1906 році, а будівництво почали у жовтні 11-го року і закінчили за рік. Досить, як таку довго, досить швидко, але мали кошти, і щоб збудувати цей монастир. До того, щоб дійти до будови цього монастиря, це була одна з найбільших причин, це є реформа Василіян. Реформа Василіян почалася взагалі у 1882 році, цього року ми святкували 130 років Добромицька реформа, так звана Галичині, яку попровадили ці єзуїти. Це є, як цього року на тім ювілею, у Добромилі, це є Львівщина, то наш архімандрит, теперішній отець Генезій Віомар, сказав такі дуже цікаві слова, що реформа – це не є щось нове, новий початок, а це такий прирівняв до того, до дерева. Ні? Це не посадження нового дерева, але очищення. Відрубання деяких старих гілочок, деяких лишніх і впровадження чогось найперше духовного до тих монастирів, які десь з часом трошечки почали занепадати. І ця реформа також потрібна була тут, в Василянських монастирях, які були на Закарпатті, теперішні. Ось провінція Святого Миколая налічувала набагато більше монастирів, чим є зараз. Тому що частина тих монастирів, які є зараз, це є поділ кордонів, які сталися після Другої світової війни. Тобто почалися після Першої світової війни, закінчилися Другої світової війни. Тобто частина монастирів Угорщині тепер і Маріуполчанський монастир, це також належало до провінції Святого Миколая, до Віхсецький монастир, який у Румунії, Краснобродський монастир, який зараз в Словаччині. На даний і потрібно було зробити цю реформу не так просто, вона з тих різних політичних ситуацій, які сталися. І досить на той час я так пробував приготовляти ті дивитися історію, оновлювати, тому що я цікавлюся історією, це таке моє хобі. Але то в той момент досить
прихильне, була досить велика тірця, якого боліло серце за ті інші монастирі, де властиво, ну, не було щось такого страшного, але слабе покликання. В монастирях могло бути по двох-трьох священників. І ті священники, окрім того, що молилися, великої роботи не робили. І після вибору нового протоігумена отця Йоакима Хоми, який став протоігуменом в 1898 році, якщо я можу помилятися цьому, він пробував зробити цю реформу Василіан тут на Закарпатті. І стало питання, хто повинен попровадити цю реформу, цю Василіан. І, звичайно, це тоді наші території належали до Австро-Угорщини, Угорщини. І ці не завжди хотіли, щоб була мова, щоб попровадити, щоб це зробили угорські єзуїти. Наш владика також не згодився, щоб це зробили. З Галичини Василіани, які вже були реформовані, вони належали до чужої країни і не хотіли опустити. І аж в 21-му році дійсно було початок провадження реформи. І цей монастир повинен бути стати тим центром початку реформи. І війна, Перша світова війна перешкодила, тому така велика різниця між реформою Добромицькою і реформою, яка стала на Закарпатті. І цей монастир так і не став місцем центру став реформою, все-таки Мукачівський монастир, де був нунція, і звідки оці почали реформу також цього монастиря у 23-му році. І дуже цікаво, наприклад, що дуже велика була також підтримка уряду, щоб цей монастир побудувати. І ми сьогодні були, ми бачили, що він побудований досить такий великий просторий. З однієї сторони, навіть дуже подібний на такі монастирські, маленькі келії, обширні, великі коридори, великий вхід. Ідея була дійсно побудувати, щоб цей монастир став духовно-культурним і просвітницьким таким, і щоб там заснувати школу, гімназію, де властиво була заснована, там навчалось понад 70-80 хлопців у цій школі, так званому такому ліцеї. І була скерована більше для тих бідних родин, для бідних хлопців, які десь там в різних інших селах, які не мали можливості. За ті роки тільки єдиний спосіб вибитися в люди – це було через церкву, через якісь школи церковні, де міг простий. Бо, звичайно, з різних таких багатих родин було набагато простіше. Багаті родичі старалися, щоб їхні діти також отримали освіту. Натомість з простих родин це було проблематично. І Василянська гімназія якраз це стала тим фундаментом для того, щоб ці діти, ці хлопці могли отримати освіту. І частина навіть, це не було напрямком того, що ці хлопці повинні стати там монахами чи священниками. Але деяка частина також, яка ставала священниками, ставали монахами, які виходили з цієї школи. Тому до реформи, до 1920 року, Василіан було десь до 20. Після реформи у 35-му році було 129 Василіан в провінції Святого Миколая. 129 Василіан було. І також, що дуже цікаво, що навіть отець такий Степан Решетило, який родом із Галичини, але він такий для мене такий цікавий особистість, йому вдалося бути майже настоятелем багатьох монастирів, як Галичині, так і Закарпаття. До речі, йому також вдалося перевести чудотворні ікони Мукачівську, тому що чехословацький накладові не пустили, тому то були, десь полікар були, провадив. А
його не пустили, вернули ікону довіння, а він перевізся таки, він був навіть настоятелем у Варшаві і в кінці помер в Америці в 1950-му році. І він каже, що трошки нарікав на будову, на архітектуру цього монастиря, тому що, каже, неможливо його отримати. І тому він дуже часто, він і потім всі інші настоятелі, які тут були, просили дозволу як владики, не тільки дозволу, прохання, щоб допомогти утримати цю школу, цей монастир, тому що досить важко було його отримати. Тому знаходилися там деякі навіть там інші, вони якби винаймали ці будівлі, щоб могли утримати цю будову. А тим більше, щоб могли утримати тих хлопців, які не платили нічого за навчання. Їх потрібно побудувати, їм треба було одягнути, вони тут жили і все інше. І також була заснована друкарня при цьому монастирі. Я тут спеціально знайшов статистику, скільки було, зараз вам скажу. До 1935 року Василянська друкарня випустила 181 250 примірників щомісячної газети «Благовісник». 150 920 примірників релігійної газети. 76 767 релігійних книжок. 78 100 молитовників. 26 800 церковних календарів. 20 000 наукових творів. 173 250 релігійних брошур. На той час це було досить так солідно в Ужгороді, і навіть дотепер знаходимо ще ті видання, користуємося навіть тими виданнями, які були видані в цьому монастирі. І свідомо. За який час? До... З 1900... Друкарня була заснована в 1924 році, 1924 до 1935. 11 років. Так. Я можу потім опрофітам. Я маю три примірники, зроблю собі цього, можна буде потім скористати собі з цього тексту, побирати собі деякі потрібні такі дати, тому що я сам навіть не пам'ятаю, мушу користати із цього всього. І дійсно цей був монастир таким, також він був осідком протоігумена. Протоігумен – це головний настоятель всіх монахів на тій чи іншій території, тобто на території провінції Святого Миколая. Це був осідок протоігумена аж до 1946 року, поки монастир, коли монастир цей закрили і передали його в університет. Там є цікаво, що монастир вже був відібраний, але пару келій залишили і церква діяла, що вони... Так, трошечки, тому що це було дуже коротко, це було дуже коротко. Що був такий період, що монахи не могли вже нічого користати, ходили до келії через драбину з вулиці. Так, це дуже був дуже коротенький момент. Щоб не так... Там проблема була така, чому було так, я думаю, що навіть цього би не було, там був настоятель, останній настоятель цього монастиря, який там. І тому це було в якійсь мірі так, вони між собою домовилися, щоб дещо трошки ця церква послужила для монахів. Є певне, коли церква була закрита? Немає. Я думаю, що це було в одному тому самому році. Значено, що церква діяла довше. Я шукав інформації, але не знайшов. До 48-го. Кафедральний собор коли? 49-го. Можливо, але не знаю. Важко сказати. Це є така коротенька інформація щодо Василянського монастиря. Після легалізації Греко-католицької церкви, на превеликий жаль, з порівнянням, наприклад, з провінцією Святого Найсвятішого Спасителя у Львові, то Василяни на Закарпатті були дуже сильно знищені.
десь Антоній, там, та багато інших таких монахів, які було заборонено, які були вислані на Сибір, їм було заборонено повертатись на Закарпаття. Натомість в провінції Найсвятішого Спасителя було виховано за часів підпілля більш-менш 40-50 монахів за Карпатами, в Галичині. І коли церква вийшла з підпілля, це була сила, це було, ну, це було те, на кого можна отримати, опертися і щось робити. Натомість за підпілля на Закарпатті був виконаний один Василянин, і це був свячений вже в 92-му році, на священника не було жодного. Так було сильно затиснено, пам'ятаю отця Павла Мадяра, який був тим апостолом, якому я завдячую своє покликання, тому що він був тим монахом, який приходив до моїх батьків, до батьків, до сусідів, до інших, де раз у місяць у Драгово, я з Драгово родом, і де служив святі літургії, де я прийняв святе причастя, перше навіть не знаю, не пам'ятаю, скільки я років прийняв перше святе причастя і святу сповідь, тому що не боялися навіть написати якусь пам'ятку. Десь комусь дали, але я не маю тої пам'ятки, свого першого святого причастя. І багато інших, отець Богдан Тодавчич, отець Микола Шепа, які є поховані коло монастиря у Вістечеві, коло Воронівського монастиря. На даний момент ми маємо 4 монастирі. Малоберезнянський монастир, Мстичівський монастир. Мстичівський монастир – один з найбільших зараз у Україні цього монастиря, бо до цього часу ми не можемо там вийти на порозуміння з школою допоміжною, яка там до цього часу існує. Хоч нам звільнили монастирське приміщення, ну, це, думаю, приблизно виглядає як після Другої світової ці приміщення. Але школа ще не є на території, Боронівський монастир, який, дякувати Богу, досить відбувся, Мукачівський монастир, який нам не повернули до цього часу. І, на жаль, я про це завжди говорю і буду говорити. Воно далі триває якось там затирання цієї історії. Кожного разу зникають могили. То напис зник, що там похований Василянин, то потім хрестник став православним, чи багато чого іншого. Це затирання історії, на жаль, на превеликий жаль. Навіть була почата там реконструкція цього монастиря. Я писав про те, що вони змінили архітектуру купола і не змінили. Не знаю, як надовго це буде. І ми почали в Мукачеві будувати новий монастир на іншому місці, тому що в інший спосіб не можна. І останнє – це є Ужгородський монастир. З 90-го року ми провадимо різні способи щодо повернення цей монастир. Такий спосіб нормальний. Не в такий спосіб, як нам його забирали. Ні інші монастирі. І кожного разу був момент десь 2 роки, яким займався я, за мера Ратушняка. Я маю купу листів таких неприємних, підписаних від нього за цей монастир, що це не є Василянський, що це не є ваше і не буде ніколи, і багато чого іншого. І на даний до цього моменту проводиться якась мова про повернення цього монастиря. Багато закладів, що він зараз виконує таку дуже важливу роль, тобто де навчаються учні, і тому ще варто його забирати, але для мене завжди, а до того часу він також виконував цю річ, і тому тільки з яким напрямком, і що, кого ми виховуємо, цих мозок, це дуже важливе. Дякую отцю Беніаміну, імені Мукачевського монастиря.